Вони не позиціонують себе як магазин, а просто допомагають Україні через мистецтво. Усіх цих людей об'єднало прагнення допомогти рідній державі. Тому свою любов до прекрасного вирішили спрямувати для доброї справи. Зараз працюють над реалізацією благодійного проєкту «Art for Ukraine». Сама ж команда каже про себе. Ми – платформа, яка об'єднала митців з різних куточків України та світу в спільному прагненні допомогти нашій державі. Весь свій прибуток віддають на ЗСУ. Виникла така ідея, що в нас є багато в колі наших знайомих, друзів, які займаються мистецтвом, щось виготовляють, малюють, графічні дизайнери щось роблять, дуже багато людей. І виникла така ідея, щоб створити для них такий майданчик, де би можна було, щоб вони поділилися своїми роботами, а ми би могли зробити з того продукт, який би могли продати і відповідно заробити грошей на відбудову, на армію і так далі, на різні потреби. Всі українці і так задонатили всі гроші, які мали, в принципі, які вільні кошти. Так, а ми думали, шукали, хто ще не дав грошей. І було би добре просувати ту українську ідею якби, в світі, і ми вибрали таку цільову групу і орієнтуємося відповідно на світ. Свій благодійний проєкт назвали просто та лаконічно «Art for Ukraine». Назва, яка вже говорить сама про себе. Долучитися до ініціативи вирішило чимало творчих людей. Залюбки віддавали свої роботи для благої справи. Зараз з командою співпрацює чимало художників-ілюстраторів. Це 40 творчих особистостей, як з України, так і з-за кордону. Скажімо так, засновники, які несуть на собі основну роботу, але насправді дуже багато людей, які фотографують, знімають ще щось. Ну, відповідно, наші митці, контриб'ютори всі, вони так само велика команда, тому що вони віддають свої роботи, які були розроблені. І можна сказати, що вони так само команда, тому це дуже велика команда. Ну, переважно це так почалося, що це наші друзі всі. І друзі друзів, і так потягнулося в одно. Або ми, наприклад, в інтернеті бачимо якусь картину або графіку, яка нам подобається, і просто пишемо людині, чи можемо, ну, хто ми, що ми хочемо, і чи можна тим скористатися. Дуже великий відсоток людей, які погоджуються. Свою продукцію реалізовують переважно за рубежем. Основний фокус нашої роботи, ми в основному націлюємося на продаж мистецтва, на продаж картин та скульптур, оскільки це такий ресурс, який ніколи не буде застарілий і який ніколи не зіпсується. І ми так думаємо, що це саме те, на що закордонна аудиторія може витратити кошти. Тобто вони не просто роблять донат, а вони отримують на згадку про таку добру справу, про те, що вони допомогли Україні, ще собі якусь річ. Це може бути або скульптура, або картина, або футболка. Майже всі зображення представлені на платформі, виконані з патріотичними мотивами. Кожен митець зображає війну по-своєму. Всі контриб'ютори, всі митці, які залучені до проєктів, які надруковані на футболках, які виставили свої картини, вони всі несуть кожен своє повідомлення, кожен свій меседж. І якось вибрати особливо свого улюбленого не можу, але вони всі просто по-різному розказують про свої переживання також, що відображає і мої внутрішні емоції також. З символікою, я думаю, зазвичай. Це все символи, тобто є колір нашого прапору, є тризуб, є певні мотиви, які нагадують всім про Україну. Окрім плакатів та полотен, хлопці та дівчата вирішили виготовляти футболки з патріотичними зображеннями. Адже після того, як люди задонатять кошти для потреб Збройних сил України, у них залишиться приємний сувенір-згадка про нашу державу. Футболка – саме така річ повсякденна, людина може ще дня одягнути на вулицю. Простими методами розказує важливе повідомлення для нас. І ніби простіше нічого немає за футболку. Тобто ти на ній вона є такою собою площиною. Ти можеш зобразити щось, що тобі хочеться сказати. І ніби складніше це зробити на чомусь другому. Саме футболка, саме одяг такий, це вражає найбільше.
Співпрацювати з талановитими українцями відгукнувся навіть Гаррі Бейсман, що створює героїв для світової компанії «Дісней», і з радістю надав зображення героя – могутнього українського воїна, який несе у собі прихований сенс. Це разом з американським мультиплікатором, Гаррі Бейсман його звуть, він створює таких різних героїв, які мають свою історію. При виборі зображень для футболок керуються відчуттями та внутрішнім голосом, адже в кожного з засновників проєкту – українська душа. Дуже легко, якимось відчуттям, тобто є щось, що чіпляє одразу, тобто якісь емоції, наприклад, від останніх футболок, тепер є на сайті, це контрнаступ. Тобто це такий білий хрест, який просто символізує, який я відсилаю нас до історії. Це щось таке, що на часі, і щось, що лаконічно подано, зображено якимись лініями, якимись кольорами, тобто така річ, яка... Серед експонатів, що представлені, особливу увагу притягує маленька гіпсова скульптура, що носить назву «Душа панельки». Це панельне житло, з котрим знайомий кожен українець, домівка для багатьох із нас. Коли у цей простір приходить війна, приходять ракети та вогняний дощ. Душа покидає залізобетонне тіло та губиться у світі. Тліючи, нагадує нам про часи миру та спокою. Вони називаються «Душа панельки». Це ми всі, більшість українців, виросли в панельних будинках. І ми всі дуже добре їх знаємо, дуже добре знаємо, як там живеться. І ніби це такі залізобетонні коробки, яким ми даруємо життя. Конструктор, з якого можна скласти, є багато видів, можна скласти собі будиночок, можна передбати і так гратися це, як на згадку. Ми завжди прагнули популяризувати сучасну українську культуру серед світової спільноти, розповідати справжню історію нашої батьківщини та презентувати українців як творчу та талановиту націю. Адже такими ми і є, кажуть волонтери. Долучитися до благодійності та допомогти нашим воїнам може кожен охочий. Адже вони бережуть наш спокій, а ми, в свою чергу, створюємо міцний тил. І спільними зусиллями обов'язково здобудемо омріяну перемогу.